Доброго дня, з вами компанія Tech Farming. Сьогодні в нас і вчора було завдання. Берту прицепний прискувач переобладнати під систему дозування Raven з RCM Raid Control модулем для автоматичного відключення секцій в парі з ISOBAS монітором John Deere 2630. Так, задача була поставити насос від гідравлічного приводу. Ось позначено червоною стяжечкою подача, синьою братка. Все залишається заводське. Навіть переобладнати під старий насос, який приводиться від колеса, займатиме 10 хвилин. Зняти шланги і почіпити їх назад на насос. Так, по гідромотору Hypro. Ось модель. 130 PSI, 9 бар і 400 літрів хвилину максимальної продуктивності. Стоїть клапан, щоб навпаки його не запускали, щоб не вийшов гідромотор з ладу. Єдиний мінус цього насоса, що він боїться сухого середовища. Тобто довге використання без води призводить до того, що крильчатка, яка тут нагнітає рідину, виходить з ладу. Бувало й таке, її сплавляло, якщо довго крутить на суху. А так, тут графітовий підшипничок чи втулочка стоїть, і вона на суху швидко зношується і починає сюди капати рідину. Так що треба, щоб нижче бочки був, щоб заповнявся, все буде нормально. Так, далі в нас все залишається фільтр. Фільтр тонкої очистки також заводський. Йде в нас на подачу. Та видно. Ось. Ось подача на систему, де стоїть редукційний клапан тінжет. Обратка в бак. Манометр, ретротомір RFM60P і контрольний клапан діма на 2 дюйма. Так, вихід 32 шланг пішов на гітару секційних клапанів. З заводу тут було, до речі, трактор у нас 7-ї серії. Ми думали, що 6-ї, 7-ї серії. Преміум. Так, ми тут заармували. Так, з заводу було 4 секції. Нам задача була перебувати під 9. Воно в ідеальному геть чітко вийшло, так як тут 9 штанг. 4 з правої, з лівої сторони по 4 штанги. Просто ми поглушили. Ну тут якась метрична різьба. Тільки в дилерів треба брати, не знаю, заглушки. Нічого, воно так нормально вийшло. Форсунки не міняли, так і цей прискоч повністю робочий, він працював. Так. Так, RCM поставили ззаду. Заармували, як я казав, цей шланги, щоб їх не зломлювало. Так, ось гітара клапанів, 9 штук, вхід 32 шланг. Тут ми було розділено раз, два, три, чотири секції, з'єднали шлангом назад, все воно
працює. Так, ну, будемо запускати.